Всім привіт! Сподіваюсь, ви вже прокинулися. А якщо ні, то прямо зараз ми вам допоможемо. Мене звати Руслан Левицький, моя асистентка Ксенія. Ранкова зарядка прямо зараз. Наша перша вправа – це присідання. Тут ми прокачуємо м'язи сідниць, спини, а також задній та передній поверхні стегна. Приймаємо вихідне положення, ноги ставимо на ширині плечей і починаємо присідати, спираючись на наші п'яти. При цьому важливо робити присідання паралельно підлозі і обов'язково тримати рівну спину. Дякую, Ксенія. Наша наступна вправа – місток або виштовхування тазу. Тут також підтягуються м'язи спини та сідниць. Для цього у нас є килимок, лягаємо на спину. Коліна у нас обов'язково зігнуті і починаємо виштовхувати таз. При цьому відриваємо лопатки від підлоги. Вправа важка для виконання, але кожен повинен старатися зробити її з максимальною амплітудою. Дякую, Ксенія. І на завершення у нас вправа на баланс. Це дуже корисно для м'язів спини. Розпочинаємо із пози напівприсяду. Виводимо рівну лінію, піднімаючи протилежну руку та ногу. Тримаємо цю позу 90 секунд. Отже, починаємо вправо. Це дуже корисно, адже тут тренується координація та витривалість. Робимо вправу 7-10 разів. Дякую, Ксенія. Отже, цей комплекс вправ забезпечить нам заряд бадьорості на увесь день. Частіше посміхайтеся і хорошого дня.